Одному з кращих санаторіїв Трускавця вже понад два десятиліття. За цей час готельно-курортний комплекс заслужив хорошу репутацію та набув постійних клієнтів і не тільки з України. Лише торік Карпати відвідали відпочивальники із майже 20 країн. Ми вже не перший раз відпочиваємо в цьому санаторії. Нам тут подобається, во-первых, лечебна база і питання. Доступна ціна і качество, басейн прекрасний. Такое отношение, конечно, всегда как бы настроено на позитив, на прекрасный отдых и хорошее настроение. Так что все прекрасно. Нещодавно персонал Карпат зіткнувся з неприємною ситуацією. На одному з телеканалів вийшов матеріал про жінку з дитиною, яка начебто стала жертвою санаторію. Зі слів клієнтки, після купання в басейні у її доньки на обличчі з'явилися опіки. Дарма, що того дня в ньому були більше 130 відпочивальників і в жодного не виникло проблем зі шкірою. Ця кількість хлору не перевищує від 0,1 до 1 міліграма на літр. Це фактично та кількість хлорки, яка міститься в нашій питьовій воді. Була незрозуміла поведінка людини, яка заявляє, що має медичну освіту, і яка стверджувала про те, що дитина її отримала опіки, коли це явно було для мене і для будь-якого лікаря, який має практику, зрозуміло, що це не опік, а алергічна реакція. Після інциденту в комплексі провели внутрішнє розслідування і дійшли висновку, що зіткнулися з шахрайством. Працівників насторожило, що сім'я заселилася тільки на день. Це рідкість для курортного містечка. А ще в анкеті на поселення і в заяві правоохоронцям жінка вказала різні ініціали дитини. Мама дитини також зверталась в Трускавецьку міську лікарню для огляду, де було встановлено діагноз алергії. А вже в подальшому долучені медичні довідки на інше прізвище дитини, де вказано факт хімічних опіків. Тому ми на даний час проводимо перевірку, з'ясовуємо, з якої дитини мама зверталась до медичних працівників. Нині за інцидентом відкрите кримінальне провадження за статтею шахрайство. Кошти за добу в санаторії жінці повернули. Між тим, Лев Грицак певен, провокаційна кампанія спрямована проти нього, адже під час місцевих виборів він підтримав одного з кандидатів у мери Трускавця. Опонентам це не сподобалося. В помсту мені, і не тільки мені, сьогодні розгорнута кампанія бувшою міською владою проти мене і проти інших. Попри провокаційну кампанію, нині санаторій працює у звичному режимі і за відгуками гостей залишається одним з кращих у Трускавці.